Понад 60% дітей Луцької тергромади, які готуються йти у перший клас, вже пройшли медогляди до школи, розказала директорка комунального підприємства Луцька міська дитяча поліклініка Оксана Лєщинська. Охочих нині обстежитися більше, ніж у квітні і травні. Лучанин Артем Біун розповідає, сьогодні розпочав проходити медогляд з 6-річними Іваном та Іллею, які йдуть у перший клас. Пройшли стоматолога і хірурга. Потрібно проходити, бо все одно здоров'я – це ж є здоров'я, і треба знати, що не так. Сім'я Ревенків з Рубіжного Луганської області місяць проживає у Луцьку. Прийшли у поліклініку, аби отримати довідку про стан здоров'я 9-річної доньки Мирослави і оформити її у Луцьку школу, розповів тато Антон Ревенко. Під час огляду дитина здала пробу руф'є. Тест допоможе оцінити фізичні можливості школярки і адаптацію до інтенсивних навантажень, каже лікарка педіатриня. Зі слів батька, труднощів у проходженні медогляду не було. До педіатра звернулись, обслідують, все нормально. Ірина Дудник переїхала із міста Балаклія Харківської області, прийшла провакцинувати 6-річного сина, аби у Луцьку оформити його у школу. Декларацію ми не вкладали, ми просто прийшли спросити у лікаря, чи можна нам тут, чи як нам, чи куди нам звернутися, дали нам тільки на медогляд проходити. Зараз треба зробити головне прививки. Зі слів директорки поліклініки Оксани Ліщинської, на першому місці серед проблем, які виявляють лікарі під час профоглядів до школи – порушення зору. 70% дітей, які пішли в перший клас, мають хвороби ока. Це маленький екран в телефоні. Я розумію, що зараз навчання без електронних пристроїв неможливо. Але для того, щоб не зіпсувати очі, треба, щоб дитина не робила і не слухала онлайн-навчання це через телефон, а знайти кошти, купити самий простий комп'ютер, але як можна більший екран. Після першого класу 7 років і процентів 30-50 точно вже одягають окуляри, які мають близорукість. У зв'язку з такою ситуацією офтальмологиня Інна Мах каже, радить батькам щороку оглядати очі у дітей. Нині черг на медогляд під кабінетами немає. Пацієнти йдуть за записом, говорить Оксана Ліщинська. Є всі вузькопрофільні спеціалісти. Вони, враховуючи, що в це період відпусток, ідуть відпустки, але з розумінням вони не йдуть на місяць, ідуть на 10 днів, 2 тижні. У мене є домовленість з лікарями, що з 15 серпня жодний лікар, який задіяний в медичних оглядах, в відпустку не піде. Медогляди дітей, починаючи з 2 класу, не треба робити до 1 вересня, тому що медогляд діє протягом календарного року. Не потрібно до 1 вересня бігти і його поновлювати, якщо, наприклад, він дійсний до жовтня, до листопада, до грудня. Зі слів директора департаменту освіти Луцької міськради Віталія Бондаря, орієнтовно 2500 заяв подали батьки майбутніх першокласників у школи Луцької тергромади. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.